Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І як завжди, о цій порі новини у студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події четверга дивіться просто зараз. До 50 тисяч гривень в Україні хочуть збільшити виплати при народженні дитини. Серце запустили, дівчинку врятували. У центрі матері та дитини імені Руднєва провели унікальну операцію на зупиненому серці. Замість аварійної будівлі – сучасна амбулаторія. У центрі Девладового звели новий медзаклад з двокімнатною квартирою для сімейного лікаря. Суперниць перемогли, своє лідерство підтвердили. Дніпровські тхеквондистки піднялися на першу сходинку п'єдесталу міжнародного турніру і довели – вони кращі в Європі. І про це та інше більш детально. У червоній зоні знову половина України. Від 15 квітня додалася й Полтавщина. Тож тепер на жорсткому карантині 12 областей і столиця. Жовті – 3 області – Закарпатська, Івано-Франківська та Херсонська. Решта – помаранчеві. Загалом за минулу добу в країні виявили понад 16 тисяч нових випадків COVID-19. Ушпиталили більш як 4200 людей. Найбільша кількість заражених у Києві, Харківській, Хмельницькій, Запорізькій і Дніпропетровській областях. У нашому регіоні на корону захворіли 1005 людей в антилідерах Кривий Ріг та Дніпро. В обласному центрі майже 500 інфікованих. Під наглядом сімейних лікарів нині майже 6 тисяч недужих, у стаціонарах понад 1100 пацієнтів. Операція на зупиненому серці. У центрі матері та дитини імені Руднєва врятували однорічну дівчинку зі складним пороком серця. Лікарювали її як дніпровські фахівці, так і столичні. А сама операція тривала декілька годин. Як зараз почувається мала, з'ясовували журналісти відкритого. Ось так за руку зі своєю няною робить тихенькі кроки однорічна Поліна. Дівчина-сирітка, тому весь час з нею опікуни. Днями в Дніпрі в центрі матері та дитини імені Руднєва їй провели унікальну операцію на серці. Діагноз – складний вроджений порок серця та серцева недостатність. Взагалі відсутствує міжпліцерна перегородка і є дефект міжжелудочкової перегородки. Праве діле серця у неї працювали з великим напруженням. До порятунку дівчинки долучилися не лише дніпровські лікарі, але й столичні світили медицини. 10 хірургів працювали понад 2 години. На деякий час серце Поліни довелося зупинити і підключити до спеціального апарату, який працював замість серця та легень. Його допомогли придбати небайдужі люди. Зібрали 15 тисяч і ще залишилось 5 тисяч, і ми все одно одразу оплатимо. З цієї фірми у нас є договір. Фахівці радіють, кажуть, попри складнощі, операція пройшла успішно. Він несла абсолютно хорошо, осложнений ніяких не було, і ми справились. До лікарні дівчинка потрапила з Кам'янського будинку малюка. Ще майже тиждень вона перебуватиме під наглядом медиків. Любить ігратися, бігає в ходунах, така от жива, на місці не сидить. Поліна не єдина з пацієнтів центру матері та дитини, в якої проблеми із серцем. Поруч у сусідній палаті перебуває маленька Віка. В неї також вроджений порок серця. Ладушки, ладушки, де були у бабушки? Це зараз Віка спокійно сидить та посміхаючись грається зі своєю матусею. А ще якихось 2 тижні тому лікарі боролися за її життя. Чудо, на яке ми навіть не розраховували. На сьогоднішній день ми здорові, ми не синюшні, у нас настроєння хороше, ми не задихаємося, нам хорошо. Лікарі кажуть, усі операції на серці складні і практично кожна унікальна. Щоб запустити моторчик своїх маленьких пацієнтів, фахівці проводять за операційним столом від 2 до 10 годин. Складність у тому, що кожен випадок індивідуальний. І існуючі схеми лікування не зовсім підходять до кожної дитини. Тому фахівець, хірург, лікар має вибирати щось проміжне між різними видами хірургічного втручання. Щомісяця в центрі матері та дитини проводять по декілька операцій, подібних до тих, що врятували життя Поліни та Віки. Дар'я Пшенища, Володимир Туркулець, Open News, телеканал відкритий.
У центрі матері та дитини імені Руднєва лікарюють і новоявленого знайду з Кам'янського. Дитя виходжують у відділенні патології новонароджених. Наразі його стан медики оцінюють як тяжкий, але стабільний. Малюк невідомо скільки пролежав на холодній землі у кущах. Всі необхідні ліки у дитини наразі є, говорять у центрі. Нагадаємо, 13 квітня хлопчика в кущах неподалік залізничної колії знайшла кам'янчанка, яка гуляла з собакою і одразу повідомила про знахідку поліцейським. В уряді хочуть збільшити виплати при народженні дитини. У Мінсоцполітики вже розробили відповідний законопроєкт і пропонують вперше за останні 7 років підвищити допомогу батькам до 50 тисяч гривень. Став встановити щорічну індексацію. На сьогодні сума при народженні трохи більше 41 тисячі гривень. З них 10 тисяч гривень виплачують одразу, а от решту протягом наступних 3 років. Нову амбулаторію зводять в селище Девладове, що у Софіївському районі на Дніпропетровщині. Замість аварійної будівлі тут звели сучасний медичний заклад. От у новобудові підрядники вже провели комунікації та майже завершили оздоблення. Також облаштували кабінети, вбиральні та поставили нове обладнання. Нині будівельники займаються благоустроєм. Навколо поліклініки покладуть плитку і облаштують клумби. Решту території заасфальтують. А ще в амбулаторії буде двокімнатна квартира. Тира для сімейного лікаря. В этой новой амбулатории есть акушерский кабинет, где будет огляд женщин, есть прививочный кабинет для делания щеплений детям и взрослым, есть лабораторный кабинет, где будут делаться анализы крови, анализы мочи. Ну и есть помещение для приема граждан, 2 кабинета для 2 докторов. Нову амбулаторію чекають понад 7 тисяч мешканців. В амбулаторії можна буде отримати послуги медичні первинної ланки, це і консультація сімейного лікаря, зробити аналізи та первинні обстеження. Режим «Схуднути до літа» активовано. Вже зовсім скоро теплі пальта та масивні куртки замінять легкі костюми та сукні. Тож настала пора позбутися зайвих кіло. Однак дієтологи кажуть, зараз інтернет майорить дієтами, які обіцяють швидкий ефект. Проте звертатися до них не слід, бо такі харчові тортури радше погіршать стан здоров'я, ніж приведуть тіло у форму. Спорт та збалансоване харчування – найкращий спосіб отримати бажаний результат, переконують фахівці. Також радять спробувати приготувати цієї весни салат із капусти кале. У 50 грамах цього овочу добова норма заліза, яка допомагає організму повноцінно функціонувати, а також вітамін А, який захищає шкіру та очі від негативного впливу сонця. Готую заправку з соку половини лимона. Десь беру 3 столових ложки оливкової олії, трошки солі, перемішую, нарізую тоненькими шматочками, полосочками листя кале, змішую з цим соусом. Поки хвилин 10 настоюється ця суміш, я ріжу також тоненькими скибочками яблуко, нарізаю тоненькими шматочками фініки, десь беру 3-4 фініки, щоб тільки відчувати цей солодкий присмак. І сир молодий або такий більш зрілий, який є під руками. І ще дуже гарно використовувати горішки або кедрові, або мигдаль. День працівників пожежної охорони відзначатимуть в Україні 17 квітня. Напередодні свята рятувальників Кам'янського нагородили грамотами та відзнаками. Окрім цього, ДСНСники отримали й подарунки. Вогнеборці першого загону міста – сертифікат на 500 000 гривень, а працівники пожежної частини одного із заводів міста – нову машину для гасіння вогню. З 2012 року служить у ДСНС кам'янчанка Олена Грицай. Дівчина каже, пишається роботою. Напередодні свята вперше в житті отримала відзнаку за професіоналізм та відданість службі. Це, мабуть, найважніша робота – спасіння людей, природного навколишнього середовища. Хочеться допомагати людям. Якось з дитинства ще мріяла бути частиною цієї служби.
гасила пожежу вдома. Почесними грамотами, медалями та нагрудними знаками нагородили зо 30 ДСНСників Кам'янського. Це кращі працівники структури. Хочу від імені всіх жителів нашого міста поблагодарити вас за вашу трудну, опасну, але настільки потрібну роботу. Хочу пожелати, щоб ви повертали завжди додому живі і здорові. І зі своєї сторони ми робили, будемо робити все для улучшення матеріально-технічної бази нашої пожарно-спасательної служби. На честь свята міський голова Кам'янського подарував ДСНСникам сертифікат на 500 тисяч гривень. Ці кошти витратять на потреби першого пожежно-рятувального загону міста. Це ті рятувальники, що в разі надзвичайних ситуацій допомагають містянам у різних районах. За кошти, які передані нам міським головою, ми плануємо закупити теплий зимовий одяг для наших рятувальників. Отримали подарунки і працівники другого пожежно-рятувального загону, тобто ті, хто обслуговує промислові підприємства Кам'янського. Зокрема, новеньку пожежну машину та екіпіровку отримали від власного керівництва працівники 22-ї бригади одного з найбільших заводів міста. Вікторія Журавель, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нова дніпровська пам'ятка. У Дніпрі задзюрчав найдовший в Україні штучний струмок. Він біжить по вулиці Південній і по всьому Катеринославському бульвару. Довжина течії – 200 метрів. Її русло зробили з цільних блоків граніту загальною вагою у 150 тонн. Вночі декоративний струмок світитиметься блакитним кольором, бо символізує річку Половиця, яка протікає прямо під алею на глибині 3 метрів. Дзюрок радуватиме містян та гостей міста до холодів. Я увидела впервые вчера его, были замечательные впечатления, очень красиво, очень приятно и настолько нравится здесь проходить. Теперь я специально буду ходить мимо Екатеринославского бульвара. Ручей хороший, дети будут играться, кораблики пускать. Когда будет жарко, будет здесь хорошо, будет приятно, гулять здесь очень удобно и очень хорошо и красиво. Вже протягом цієї весни Дніпро планують як слід прибрати та озеленити. Так, цими вихідними у місті пройде День довкілля, а крім того, триває озеленення у рамках акції «Дніпро квітучий». Дерева, кущі та квіти висаджують у різних районах міста. До цих заходів долучаються профільні служби мерії, працівники комунальних підприємств, установ, організації, екоактивісти, а також небайдужі мешканці. Детальніше розповісти про те, який поштовх дадуть такі акції у студії відкритого. Сьогодні ми запросили Ярослава Криська, начальника управління охорони навколишнього середовища Дніпровської міськради. Пане Ярославе, доброго дня. Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, які ж рамки акції «День довкілля» і чому цей день проводять саме навесні? Кожного року у третю суботу квітня в 2021 році, в цьому, в поточному році, цей день випадає на 17 квітня. Згідно з указом президента від 6 серпня 1998 року, департаментом екологічної політики на 17 квітня підготовлено масштабний захід щодо проведення Дня довкілля. Тобто ми поєднуємо, як вам було сказано, про те, що і озеленення, і прибирання. Скажіть, будь ласка, які райони День довкілля охопить у цьому році і кого планують залучати у прибираннях? Тобто, дивіться, все, в принципі, основним заходом – це захід з прибирання та озеленення скверу Клюєва. Саме 17 квітня у Новокодацькому районі нашого міста ми поєднаємо ці два заходи саме з прибирання скверу імені Клюєва, а також його озеленення. Попередньо заплановано висадити близько 30 дерев, а також близько 200 кущів жасміну. І, відповідно, ми запросили, долучили на це свято, точніше, добровільно суб'єкти господарювання зголосилися саме допомогти у проведенні цього Дня довкілля, а також залучити своїх працівників. Цей день нами було оголошено про
можливість мешканцями проведення суботнику, у свою чергу департаментом екологічної політики, підтримуючи ініціативу місцевих мешканців, буде організовано вивезення саме прибраного сміття. На цей рік до Дня довкілля заплановано проведення близько 20 суботників. На цей час вже близько 10 суботників проведено. Якщо ми говоримо так про індустріальне місто Дніпро, яке займає 5-те місце в рейтингу найбрудніших міст України, чи не вважаєте ви за потрібним і ваш департамент тут проводити такі заходи на кшталт Дня довкілля щонайменше тричі на рік? Ви знаєте, в принципі, воно так і виходить. От взяти 2020 рік, він у нас був дуже у всіх важкий. Незважаючи на це, з дотриманням карантинних заходів, нашим департаментом, зокрема, було проведено, от саме вийшло так, що ми проводили суботники, акції з озеленення. Три періоди в нас було. Це була весна, це було літо і це було осінь. Відповідно, дуже масштабні заходи у нас проходили на території монастирського нашого острову. Було зібрано близько 50 мішків і в основному це були відходи пластику. Масштабні акції у нас проходили з залученням, в тому числі промислових гігантів нашого міста, з озеленення, які проходили восени. Це дуже тішить, оскільки це свідчення того факту, що нашим городянам не байдужий стан нашого міста. Останні кілька років ми можемо спостерігати значне покращення роботи комунальних служб міста і, відповідно, про те взагалі необхідна і участь громадян, оскільки кожен з нас з вами знає про те, що чисто не там, де прибирають, а в першу чергу там, де не сміття. Так. Тому закликаємо наших городян все ж таки бути небайдужими до стану, до вигляду нашого міста. Пане Ярославе, дякую, що завітали сьогодні до нас у студію. Дякую відкритий. Вам. Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Ярослав Крисько, начальник управління охорони навколишнього середовища Дніпровської міськради. Говорили сьогодні, як Дніпро планують прибрати та озеленити цієї весни. До марафону «Толока пам'яті» 1941-45 щодня долучається все більше мешканців області. Його ініціатор – голова обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. Вже зараз партійні активісти разом з небайдужими жителями регіону упорядковують пам'ятники та наводять лад у місцях масових поховань. Все заради збереження історичної пам'яті. Запланували ще 6 десятків заходів. Подробиці далі в сюжеті. Регіональний марафон «Толока пам'яті» 1941-45 вже зараз об'єднав небайдужих мешканців великих міст та маленьких сел регіону. До «Толоки» вже долучилися 32 громади. Партійні активісти ОПЗЖ разом з жителями Дніпропетровщини планують провести понад 60 заходів у різних районах. Прибиратимуть братські могили, місця масового поховання та меморіальні комплекси. Усе заради збереження історичної пам'яті. Паралельно з наведенням порядку проходить і інвентаризація пам'ятників, щоб розуміти повну картину, які пам'ятники, в якому стані, для того, щоб була можливість, знаєте, якби определять наші плани на будущее. Толоку пам'яті ініціював керівник обласної організації ОПЗЖ Геннадій Гуфман. Вже цього тижня партійці разом з місцевими активістами почали відновлювати стелу та наводити лад біля меморіалу «Братська могила» у Павлограді. Там поховані 156 воїнів-визволителів міста. Оновили меморіальні таблички на кургані слави та братській могилі в Покрові, а також порядкували територію поблизу пам'ятника розстріляним під час окупації мирним жителям у Дніпрі. Коли пересматриваєш фотографії, вже які починаєш получать, то ти якби розумієш, що от наше з вами, ну, серце дійсно от должно трепетати, ну, от той історії, яку хранять ці пам'ятники, а не від того, в якому стані вони знаходяться. Є особливі історії, такі от в Нікополі партія «Опозиційна платформа за життя» стояла вічний вогонь. Порядок будуть наводити возле пам'ятного знака погибшим підпільщикам.
и возле мемориала «Вечный огонь». Причем «Вечный огонь» наши партийцы отстояли в прямом смысле слова, были попытки городской власти отключить его в целях экономии. Протягом 4 днів з 15 по 18 квітня в області проведуть заплановані заходи. Благоустрій меморіальних комплексів, пам'ятних знаків та місць поховання пророчили до Міжнародного дня охорони пам'ятників. Його відзначатимуть цієї неділі. Усі бажаючі долучитися до толоки пам'яті ще можуть це зробити на сторінці в мережі Facebook, сайті zapobiedo.dp.ua. А ось дізнатися, де саме проходитимуть заходи у вашому населеному пункті, можна за телефонами інфоцентру. Вікторія Корнєва, Олександр Панченко, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Домашня перемога баскетболістів Дніпра. В центральному матчі наш клуб здолав лідера українського чемпіонату баскетбольний клуб «Київбаскет». За порукою успіху господарів став ривок у перші 3 хвилини другого періоду, коли дніпровська команда відірвалася від суперника на 16 очок. До кінця гри підопічні Дениса Журавльова змогли утримати цей гандикап і перемогли з рахунком 90-79. Ця перемога трохи наблизила дніпровських баскетболістів до суперника, але кияни продовжують отримувати лідерську позицію. В наступному матчі регулярного чемпіонату 16 квітня Дніпро вдома зіграє проти команди из Тернополя. Была слабая подготовка на борьбе на щитах, то есть нам в этом плане нужно немного добавлять. А так, в целом, хорошая, наверное, достойная игра за первое место лидеров чемпионата. Была сегодня тяжелая игра. Впервые за сезон мы обыграли «Київбаскет». Считаем, что заслуженно. Сегодня хорошо атаковали, с хорошим процентом. Сегодня промазали всего лишь один штрафной. Считаю, что это очень хороший результат. Дніпровські спортсмени з тхеквондо ВТФ серед найкращих в Україні та Європі. Зокрема, нещодавно юна Марія Думіна виграла золоту медаль на престижному міжнародному турнірі Turkish Open у Туреччині. А цими вихідними нагородами найвищої проби відзначилися і наші спортсмени-дефлімпійці. На домашньому чемпіонаті України вони здобули 2 золоті, 2 срібні та 1 бронзову медалі. А ще вибороли право поїхати наступного року на дефлімпійські ігри у Бразилію. Тему продовжить В'ячеслав Куліш. 15-річна Марія Думіна провела півдесятка поєдинків на престижному міжнародному турнірі з тхеквондо ВТФ в Туреччині. Із кожного юна дніпрянка вийшла переможницею. У фіналі вагової категорії до 68 кілограмів спортсменка з рахунком 15-10 здолала турчанку. Мені вдалося в ньому зайвати перше місце, золото. Із 23 турчанок там інших країн не було, були тільки турчанки. У мене було 5 боїв, всі з Турції. І вони були дуже трудні, всі суперники були достойні, але я змогла їх зробити. Найулюбленіший удар Марії – пандель. Цим прийомом дівчина часто перемагає своїх суперниць. Спортсменка зізнається, щодня відпрацьовує технічний елемент на тренуваннях. У мене лівостороння стойка, і мені подобається бити більше всього лівий передній, так фехтовика в голову. І, звісно, правий задній під ногу – це пандель. На міжнародному турнірі у Стамбулі за медалі змагалося майже 2000 спортсменів різного віку. Вибороти перемогу в такій компанії дорогого коштує, говорять тренери. Турки – одна з сильніших команд Європи. І тому, коли з'явилася можливість поїхати в Турцію, щоб виступити на відкритому турнірі Turkish Open, ми, звісно, поїхали. І я щасливий тим, що ми доказали, що в цих весових категоріях наші дівчатки є дійсно лідерами Європи. Вони спілкуються лише жестами, проте добре розуміють один одного і без слів. У тренувальному спарингу зійшлися Роман Карнаухов і Марія Леванович. Цими вихідними у Дніпрі вони стали переможцями чемпіонату України з тхеквондо ВТФ серед спортсменів з порушенням слуху. Мене звуть Роман Карнаухов, я майстер спорту України по тхеквондо ВТФ.
Нещодавно у нас відбувся чемпіонат України. Ми зайняли перше місце. Тепер я готуюся до Дефлімпійських ігор. Працювати із дефлімпійцями – нелегка і виснажлива робота, каже тренер спортсменів Павло Пшеничников. Потрібно багато індивідуальних тренувань і особливий підхід до кожного спортсмена. Ребята не слышать, тому просто приходиться мені, як тренеру, зачастую вместе з ними повторять і тренуватися. Це великий труд навчитися вместе працювати. І от ми вместе вчимося працювати, щоб і потім побіждати. Зараз спортсмени тренуються у звичайному режимі. Втім, вже за тиждень Марія Думіна поїде на юніорський чемпіонат України до Харкова. А Роман Карнаухов і Марія Леванович продовжать планомірно готуватися до Дефлімпійських ігор. Вони пройдуть в Бразилії у травні наступного року. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Незвичайний рекордсмен, пауліфтер з Кривого Рогу В'ячеслав Павлічук встановив новий світовий рекорд і увійшов в історію. Він за одну хвилину 58 разів підняв штангу вагою 100 кілограмів 600 грамів. Так, криворожанин потрапив до книги рекордів Гіннеса. Там тепер назавжди занотовано ім'я нашого земляка. Я всім благодарен, це успіх не тільки мій, тому... Це наш общий спорт, скажімо так. На радісних рекордах ми завершуємо цей випуск. Я нагадаю, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Її номер перед вами 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!